справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Вітаю вас в ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода». І з вами я, її ведуча Ясніцька Леся. Якщо березень, весну, наче наречену, лишень приводить у гості, то квітень її зустрічає як повноправну господиню. Луки, узлістя, дерева зодягаються у зелень. На деревах розпускаються бруньки, з'являються квіти. З півдня повертаються перелітні птахи. Яку ж погоду вони принесуть на своїх крилах, дізнаємося від тернополян. Погода на 11 квітня. Область. Хмарно з проясненням. Вночі без опадів. Вдень короткочасні дощі, грози, слабкий град. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Під час грози пориви та шквали 15-20 метрів за секунду. Температура вночі 4-9 градусів тепла. Вдень 11-16 градусів тепла. По місту хмарно з проясненнями, вночі без опадів, вдень короткочасний дощ, гроза, слабкий град, вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду, під час грози пориви та шквали 15-20 метрів за секунду, температура вночі 4-6 градусів тепла, вдень 12-14 градусів тепла. Здавна у цей день люди масово відправлялися у березові гаї. Вважалося, що 11 квітня березовий сік не тільки по-особливому смачний, а й має чудодійну силу. А тому зібраним соком знахарі часто лікували людей від недух. Я ж бажаю вам гарного дня. Зустрінемось на вулицях міста та на телеканалі ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Фабрика ковальства. Ворота, огорожі, меблі та перила. Кожен виріб особливий та неповторний, виготовлений справжніми професіоналами. Робимо заміри, розрахунки та проект вашого фасаду. Фабрика ковальства. Вулиця Миколинецька, 31. Франк Лемекс. Німецька якість для українського аграрія. Широкий асортимент запчастин для ґрунтообробної техніки та зернозбиральних комбайнів. Продукція найвищої якості. Гнучка система знижок.